Дорогі наші брати і сестри, мужні ізраїльські поліцейські та воїни Цахал. Ми – бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України. Висловлюємо цілковиту підтримку і солідарність з народом Ізраїлю у його священній боротьбі за право на існування. Ми, українці, як ніхто, розуміємо і розділяємо ваш біль і вашу лють. Щиро співчуваємо за загиблими мирними громадянами, ізраїльськими поліцейськими і воїнами. Сьогодні ми з вами в одному окопі і на одному фронті. Україна і Ізраїль спільно протистоять темним силам і кривавому світовому терору. Ми разом з вами у цей важкий для вашої країни час. Зло буде покарано, добро переможе.